Слава Господу! Знаєте, я так розсуждав, і ми так говоримо всі слава Господу, і я думаю, дійсно, що слава належить тільки одному Господу, не людям, не якимось країнам, не якимось там сооруженням, но тільки одному живому, святому Богу. Каже, і слави своєю не дасть він нікому. Перед молитвою я коротенько зачитаю одне місце з Божого Слова, і ми будемо молитися. Євангеліє від Луки, 17 глава, 3 стих, і ніже написано. «Наблюдайте за собою, і если же согрешит против тебя брат твой, выговори ему, и если покается, прости ему. А если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится и скажет, каюсь, прости ему. И сказали апостолы Господу, умножь в нас веру». До этого места. Ви знаєте, брати мої сестри, я, читаючи Біблію, обратив внимание на те, що Слово Господнє говорить, що наблюдай за собою. Я так розсуждав о том, скільки є зараз видів наблюдення. Є різні наблюдення. Ви знаєте, колись в старі часи були надзирателі де-то в заключених колоніях, були люди, які наблюдали. І навіть ми з братом посетили, так як екскурсію зробили в одну тюрму, нам предложили, ми з'їздили, і там були такі коридори для тих сторожей, які наблюдали за заключеними. І на 3 заключених один надзиратель. 300 заключених, 100 надзирателів. І їхня робота заключалася в тому, що вони повинні були наблюдати за кимось. Наблюдати за кимось, щоб ніхто не зробив ніяких дій, так як і сторожа, вони вроді би сторожують, але їхні, щоб вони наблюдали і дивилися за порядком. Ви знаєте, і в старому заповіті дуже багато говориться о том, що наблюдай. Наблюдай, колись фараон, він сказав до тих повивальних бабок і говорить, каже, наблюдайте за євреянками. Якщо, каже, родиться дитя мужського пола, убивайте, якщо женського, оставляйте. Но ми знаємо, що Писання говорить, що вони боялися Господа і не робили того, і Господь їх благословляв. Ви знаєте, далі говориться о наблюденні, і каже в Старому Завіті, що наблюдайте день опресників, місяць Авів. Тоді, коли Господь вивів ізраїльський народ в той місяць і опресники, і каже, наблюдайте. І дуже багато чого говориться в Старому Заповіті о наблюденні. Наблюдай день суботній, наблюдай те, що ти є син, наблюдай і наблюдай. Но переходячи в Старий Завет, в Новий Завет, він говорить трошечки по-другому. Ви знаєте, Новий Завет, це, я так думав і задавався вопросом, а що ж таке Новий Завет взагалі-то? Новий Завет, ви знаєте, це новий договор, так сказати, між Богом і чоловіком. Новий Завет, так і називається дословно. Ви знаєте, і там в Новому Завіті в основному написано і говориться про те, що ти наблюдай за собою. Даже коли в Старому Завіті одне місце упоминається, що каже, коли йдеш в Дом Божий, наблюдай за своєю ногою. І я так думав і розсуждав, а як то так наблюдати за своєю ногою? Невже все, щоб не ступити туди, куди не положено, чи десь, щоб не впасти, чи щоб не вимазатися? Як понять наблюдати за своєю ногою іменно тоді, коли йдеш в Дом Божий? Ви знаєте, много є толкувань на це місце Писання, але щось мені так воно до душі, як сказати, я так розсуждав над тим, що наблюдай за ногою твоєю, щоб ти ні з ким не посварився, щоб ти ніде не потірав в мир, бо того, що враг, він дуже діє перед собранням, щоб тебе украсти мир, щоб тобі щось підкинути інтересне, щоб ти де-то, так сказати, по дорозі в дом молитви, щоб ти споткнувся так, щоб твій разум і твої мислі, вони були зайняті чимось другим, але не слуханням Слова Господнього. І Екклезіаст каже, що ти наблюдай, коли йдеш в дом Божий. Ви знаєте, і я зачитав, що каже, що наблюдайте за собою, если ж согрешить. Бо, оказується, треба наблюдати не за пастором, не за групою, яка співає, не за тими, хто прийшов, коли, але треба наблюдати за собою. Ви знаєте, брати мої і сестри, того, що є місто
откуда за нами всіма наблюдають. Я згадав один такий випадок, коли, я не пам'ятаю, я розказував чи не розказував, коли одні є навчені, і вони досліджували космос, і вони сказали, що майбутнє людство, воно завісить вже від космоса. Майбутнє людство – це вже, каже, космос. Но люди християни, вони так виразилися трошки по-другому. Кажуть, що ці філософи, вони трошечки не дотягли. Майбутнє людство – це небеса. І я так думаю, що дійсно наше майбутнє на небесах. Но поскільки ми на землі, то з цих небес за нами наблюдають і за нашим ходженням. Ви знаєте, як би хотілося, щоб ми наблюдали дійсно за собою. В Новому Завіті багато упоминається, що наблюдай за ногою своєю, наблюдай, щоб ніхто не украв благодаті, наблюдай, щоб ніхто не украв над тим, над чим ти трудився. Наблюдай, іде акцент і вся увага направлена на те, що ти должен наблюдати за собою. Це Новий Завіт так говорить, що ти наблюдай за собою. В Старому Завіті я говорив, говориться о том, що ти є син, наблюдай жатві, наблюдай, наблюдай і наблюдай. Но в Новому Завіті Господь подивився і усмотрів о том, щоб людину направити її не до чогось, щоб вона дивилася за ким-то чи за чим-то, але щоб перш всього вона наблюдала за собою і над своїм ходженням перед Господом. А Богу хай буде слава навіки. Амінь. Молимось.